Ніжній, ароматні, здається, запах цих осінніх квітів у повітрі. Натюрморти, пейзажі, музика фарб звучить м'яко та щиро, як і личить справжні акварелі. Вона вся будується на відчутті, вона якби спонукає до імпровізації, і цим вона дуже цікава. Свою роботу Микола Жулінський писав з натури. Надихали сумського художника рідні серцю пейзажі над озером Чеха. Відчуття якоїсь свободи, могутності цих дерев, через які просвічувалося наше білосніжне таке місто, воно дуже вразило, і тому під таким враженням виникла ця робота. Більше 30 картин та з десяток відомих в мистецьких колах прізвищ – з Івано-Франківська, Запоріжжя, Одеси, Харкова, Чернігова та Полтави. Роботи цих митців сумчани ще не бачили, а присвячена виставка акварелі – пам'яті нашого земляка, художника Миколи Нікітенка, якому 23 грудня виповнилося б 70. Він любив такий, як на російській мові говорять, подвіжний матеріал, який йому давав швидко і ловити якісь моменти природи. Він дуже любив токарях замалювати тих старих бабусь. На превеликий жаль, так вийшло, що він рано пішов від нас, 54 роки. І це дуже жаль. Він би ще міг обагатити нашу спілку. Кажуть, що акварель не дає права схибити, бо усе відбувається миттєво, тут і зараз. Акварель, вона дуже м'яка, дуже емоційна, чуттєва і філософська. Художник Кайдан з Чернігівщини вразив мене своїм місячний ніч і натюрморт з квітами. Кожен тут може знайти картину до душі, адже магія акварелі є в кожній. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ.